Украина требует официальных объяснений от Армении. С утра в Министерство иностранных дел был вызван посол Армении Андраник Манукян. Ему вручили ноту, в которой украинские дипломаты сообщают о глубокой обеспокоенности позиции Еревана по крымскому конфликту. Напомню, накануне президент Армении Серж Саргсян в телефонном разговоре с Владимиром Путиным назвал референдум в Крыму примером реализации права народов на самоопределение. Ми наголосили, що відсутність чіткої заяви вірменської сторони щодо нелегітимності так званого референдуму матиме негативний вплив на традиційно дружні двосторонні відносини між нашими державами. Також сьогодні прийнято рішення викликати до Києва для консультацій посла України у Вірменії Івана Кухту.